Покидаючи небезпечні міста на сході України, за останній рік до Закарпаття вже переїхало майже 3,5 тисячі внутрішніх переселенців. Нашу область вони називають однією з найспокійніших, а волонтерів, які допомагають переселенцям, – найкращими. В основному просять допомогти з житлом, просять постільну білизну, просять матраси, коляски дитячі, дитячий одяг і продукти харчування. Однією з тих, хто потребував допомоги, стала і пані Анжела. Жінка вже була в Ужгороді як турист. І коли зрозуміла, що змушена покидати рідну Донеччину, відразу зрозуміла, куди податись. Забравши з собою дочку та маленьку онуку, Анжела переїхала до Ужгорода. Як і більшість переселенців, тут не мала ні житла, ні роботи. Лише прагнення знову твердо встати на ноги. Отношения людей никаких проблем не было, это однозначно. Большое спасибо всем, кто помогал. Никаких не возникало нигде ничего, что-то плохого, что-то, ну, в общем, все замечательно. С жильем, конечно, было похуже. Мне удалось устроиться на работу. Воспользовались всеми теми, значит, общественные организации, которые у нас есть, которые помогают переселенцам. І спасибо їм за те, що вони оказують цю допомогу. До волонтерської організації за допомогою жінка звернулась вже тоді, коли мала житло і роботу. Незважаючи на це, все одно потребувала підтримки. Анжела, вона, значить, на конкурсній основі вона попала працівником Центру соціальних служб. До речі, ми маємо таку співпрацю з Центром соціальних служб, і вони надали нам списки і попросили, що треба допомогти продуктами групі людей, в тому числі і Анжелі. Ну, а так як вона ще й працює працівником соціальним, то ми з нею кожен день співпрацюємо. От просто ця жінка є прикладом того, що не треба опускати руки і треба шукати роботу. Треба звертатися по допомогу, у нас багато волонтерських організацій. Пані Анжела – сильна жінка, яка швидко пристосувалась до жорстких умов і вже сама готова допомагати тим, хто цього потребує. Головне, на чому наголошує жінка – це намагатись досягти чогось самостійно, а не сподіватися тільки на підтримку волонтерів і держави. А ще бути сильними і вірити, що врешті-решт ситуація стабілізується і вони зможуть повернутися на рідну землю.